Георгій Логвинський – адвокат, народний депутат України, представник Меджлісу кримсько-татарського народу у парламенті, віце-президент парламентської асамблеї Ради Європи. Кремль перетворює Крим на офшорну зону, аби вивести окупований півострів з-під дії західних санкцій. Відповідний законопроект готується до розгляду у Державній думі Росії. Про це повідомляє газета «Комерсант». Документ також передбачає суттєві податкові пільги для кримських підприємств та спрощене набуття російського громадянства для їх власників. Чи вдасться Росії вивести з-під санкцій окупований Крим? Росіяни намагаються зробити так, об'яснити всьому світу, що це їх контрольна територія. І, в общем-то, українці самі навіть відмовилися від цієї території. Що на сьогоднішній день відбувається? Так звані блокади, банківські блокади. Ми знаємо, що там немає ніяких банківських, навіть російських банків там немає. Це блокади зв'язані з транспортировкою. На сьогоднішній день, по моїм заявленням, 10 кораблів задержано, 4 арестовано, один вже конфіскован. Відповідно, бажаючих пойти в Крим не так уже много. То же самое происходит и в экономической сфере, потому что нарушение международных санкций влечет за себя достаточно серьезную и ответственность не только у нас, а на Западе. Поэтому они пытаются сыграть на что? На то, что деньги решают все. То есть мы вам дадим дополнительный заработок, а вы взамен будете нарушать санкции. Поэтому в данном случае, я думаю, что это очередная попытка как-то завернуть какие-то такие идеи, но де-факто я уверен, что не получится. За украинским законодавством сьогодні Крим є вільною економічною зоною із низкою податкових та митних пільг. Вона діятиме до 2024 року. Чи потрібна українцям вільна економічна зона Крим в умовах окупації? У нас дійсно є два профільних закони по вопросу окупованої території Криму. Это закон об правах и свободах на временно оккупированной территории, а второй – о свободной экономической зоне Крым. Сам закон был принят не этим парламентом, а предыдущими парламентами. И что там было применено? Там были применены некие схемы, которые, скорее всего, депутаты прошлого созыва хотели применить с целью определенного заработка. Ну, например, товары, произведенные в Крыму, не облагаются налогом, а могут продаваться без налога на территории подконтрольной Украине. Да? Через схему давальческой переработки, толлинга и т.д. и т.п. Все эти схемы мы заблокировали, и они не работают, и они даже не начинали работать. Россия мусить зняти заборону на діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу в окупованому Криму. Таке рішення у справі «Україна проти Росії» 16 квітня ухвалив суд ООН в Гаазі. Чи виконує Росія рішення суду ООН? Я хотів би зрозуміти, що це далеко не перше рішення. Первое решение вынес Европейский суд по правам человека. Это было за день до референдума, который обязал и Россию, и Украину удержаться от любых действий, которые могут нарушить нормы конвенции, в том числе на свободу перемещения, на свободу жизни, на справедливый суд и далее, далее, далее. Соответственно, Россия не исполнила это решение суда. То есть если одна из сторон юридического спора не выполнила решение суда, то и дальнейший спор уже тоже будет строиться на позиция того, что эта сторона не выполняет указанное решение. То же самое происходит и здесь. Для нас в Крыму не существует принципа законов. И мы не ожидаем, что в этом беспределе они вдруг начнут слушаться каких-то там международных судов.